Підбиваємо інформаційні підсумки доби традиційно у цій порі. Вечір добрий. Студії працює Світлана Комлюва. І далі коротко про головні теми випуску в анонсі. Пільги не для всіх. Де шукати правду? Перспективний план. Децентралізація в дії. Ну і розпочинаємо наш випуск з наступного повідомлення. Конституційний суд визнав конституційним указ президента Володимира Зеленського про розпуск Верховної Ради. Відповідне рішення було ухвалено під час закритого засідання Великої палати Конституційного суду України у четвер. Нагадаємо, Володимир Зеленський оголосив про розпуск Верховної Ради восьмого скликання. Позачергові парламентські вибори, згідно з указом президента, призначено на 21 липня цього року. 23 травня указ набув чинності після опублікування в урядовому кур'єрі, а вже наступного дня в Україні стартувала виборча кампанія. Чергова хвиля псевдозамінувань прокотилась Закарпаттям. Цього разу рятувальники обстежували об'єкти в Берегові. 19 червня на електронну пошту служби ДСНС надійшло повідомлення про замінування усього міста. Рятувальники провели ретельне обстеження будівель АЗС, навчальних закладів, державних установ, закладів торгівлі, автостанції, залізничного вокзалу та районної лікарні. Вибухонебезпечних предметів не знайшли. Ну і далі продовження теми. Діти, мами з немовлятами на руках, лікарі – всі на вулиці. Дитячу лікарню в Ужгороді замінували. Нам сказали, що замінування. Нам сказали, беріть дітей і вбігайте. Речі, нічого не беріть дітей. Ми просто взяли дітей і всі вибігли. Анонімне попередження про замінування всіх лікарень в Ужгороді отримали електронною поштою працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій близько 13-ї. Першими прийнялися перевіряти пологовий та дитячу лікарню. Подібні виклики на території області та й по всій Україні останні два тижні надходять чи не щодня. У всіх закладах працюють правоохоронці, які перевіряють дану інформацію, працюють вибухотехніки, а також рятувальники. Правова кваліфікація даній події буде надана вже згодом. За останній час повідомлення про замінування – це не є рідкістю. Вони надходять, наскільки нам відомо, надходять не тільки на Закарпатті, але й в інших областях України. Поліція працює над тим, аби все ж таки перевіряти цю інформацію. Правдиве повідомлення чи ні, поліцейські зобов'язані перевірити. Так вчора в Берегові працювали зранку аж до пізньої ночі. Хто ж так жартує, наразі не знають. Однак з'ясовують. Вчора перевіряли все Берегово, тобто не було указано на якийсь один чи два заклади. Спочатку надійшло повідомлення про замінування трьох установ, а друге повідомлення надійшло про замінування всіх об'єктів у місті Берегово. Повідомлення надходять електронною поштою, встановлено кіберполіцією про те, що електронний хостинг зареєстрований у іншій країні. Вже за кілька годин надійшла інформація і про замінування ужгородських та мукачівських дитячих садків. Жителям варто зберігати спокій та реагувати на всі прохання правоохоронців. 19-річного студента із Закарпаття знайшли мертвим у лісопарку у Львові. До Личаківського відділку поліції 19 червня звернувся 46-річний мешканець Закарпатської області. Чоловік повідомив про зникнення свого 19-річного сина, студента одного з львівських вишів, який з понеділка 17 червня не виходить на зв'язок. Востаннє хлопця бачили на вулиці Медової печери. Негайно правоохоронці розпочали заходи по встановленню місця перебування зниклого. Оперативники та дільничні офіцери Личаківського відділу поліції спільно з однокурсниками хлопця та небайдужими громадянами через декілька годин виявили тіло студента у Виниківському лісопарку. Особисті речі та гроші знаходилися при ньому. За фактом відкрито кримінальне провадження з приміткою самогубство. З'ясовуються обставини смерті хлопця. Призначено експертизи, повідомляють у відділі комунікації поліції Львівської області. На КПП «Захончоп» на роботі застрелився 39-річний угорський поліцейський. Як повідомляють угорські ЗМІ, 16 червня сержант поліції під час несення служби вчинив самогубство зі своєї службової зброї. Угорське видання «Індекс» звернулося із запитом до офісу поліції округу Сабалч-Сатмар-Берег, на що отримало відповідь, що штаб-квартира поліції округу Сабалч-Сатмар-Берег розглядає обставини надзвичайної смерті в рамках процедури адміністративного органу, деталі якої наразі недоступні. Це означає, що у ході слідства буде встановлено, чи смерть настала через самогубство, чи через нещасний випадок. Угорські журналісти припускають, що цей випадок може бути пов'язаний з корупційними справами, що були порушені проти митників та поліцейських на кількох КПП на
білогорсько-українському кордоні. Однак є інформація, що самогубство він скоїв через сімейні негаразди. Правоохоронцю було всього 39 років. Його дружина родом з Бергівського району. У пари троє дітей. На Закарпатті з початку року вкрали газу на 5 мільйонів гривень. Загалом за 5 місяців ПАТ «Закарпатгаз» зафіксував 270 випадків несанкціонованого відбору природного газу. 239 випадків – відбір газу побутовими споживачами. Однак в «Закарпатгазі» наголошують, що крадіжки газу – це не тільки великий ризик сплатити штраф, але й реальна небезпека для самого споживача та його родини. Індекс споживчих цін в Україні вийшов на рівень 2013 року. Індекс споживчих настроїв у травні 2019-го у порівнянні з квітнем зріс на 11 пунктів до майже 83 за 200-бальною шкалою. І вийшов таким чином на рівень 2013-го. Про це свідчать результати дослідження InfoSapiens. Автори дослідження вказали, що найбільшим виявився приріст індексів очікуваного зростання доходів і економіки у найближчий рік. Позитивним настроєм споживачів також сприяє стабільна ситуація на валютному ринку, що відбувається в падінні індексу девальваційних очікувань. Згідно з ним, травневий показник індексу очікуваної динаміки безробіття по відношенню до квітня знизився. Також українці у травні були схильні робити великі покупки. Позитивний тренд також торкнувся очікуваних змін матеріального становища. Цей індекс виріс на 15 пунктів. У Мукачеві водій ВАЗу намагався дати патрульним хабара. Випадок стався на вулиці Матросова. Як розповіли в управлінні патрульної поліції Закарпаття, правоохоронці побачили, як водій ВАЗу не увімкнув показчик повороту. Зупинивши авто і поспілкувавшись з водієм, вони помітили, що він у нетверезому стані. На нього почали складати протокол, але водій запропонував патрульним хабар. На зауваження про кримінальну відповідальність за це він не реагував і наполягав на тому, аби правоохоронці взяли гроші. Через це на місце викликали слідчо-оперативну групу. Упродовж доби прикордонники Мукачівського загону не допустили дві спроби контрабандної діяльності на кордоні з Румунією та Угорщиною. Так, наряд відділу «Дякове» помітив рух групи невідомих осіб з пакунками у бік держрубежу. Порушники, побачивши правоохоронців, покинули пакунки із цигарками та втекли. На місці виявили два пакунки цигарок з контрабандним куревом. Ще один схожий випадок незаконної діяльності не допустили прикордонники відділу «Лужанка», які після втечі зловмисників виявили три ящика цигарок та один туристичний рюкзак, в яких знаходилися тютюнові вироби без акцизних марок. Виявлені понад 4 тисячі пачок цигарок доставлено до прикордонного підрозділу. Проблемні питання реалізації права осіб з інвалідністю на безкоштовний проїзд в громадському транспорті. Така актуальна тема об'єднала за круглим столом представників громадських організацій осіб з інвалідністю з усіх районів краю та департаментів інфраструктури і соцзахисту населення. Учасники обговорили сучасний стан забезпечення пільгових перевезень автотранспортом Закарпаття і вважають його незадовільним, адже щодня порушуються права інвалідів. Мої колеги розкажуть більше. Це Любов Пчолинська, яка щодня на інвалідному візочку користується міським громадським транспортом. Тож як особі з інвалідністю живеться в Ужгороді з перших вуст? Не просто не зупиняються, або якщо заходить, починає. Скільки можна їздити, що, чого ви не сидите вдома? І такі були. Однозначно порушуються. Я тут під протокол зараз заявлю, що обов'язково треба приймати по оплаті. Так, як це робить Європа. Квиток, інвалід отримує квиток за безплатно, тобто отримує той квиток, але має його, водій не має ніякого відношення до грошей, має отримати зарплату достойну. По Ужгороду компенсували перевізникам за перевезення пільгових категорій. І ніхто про це не знає. Це має бути на державному рівні вирішено. А це Василь Шетель. В нього інвалідність другої групи. Він із Сваляви. Громадський активіст, тому часто у справах їздить у всі куточки краю, але за свої кошти. Адже, незважаючи на посвідчення, чоловіку у касах автовокзалів відмовляють у праві на пільгове перевезення. А це 50% вартості квитка. Із 2016 року йде судова тяганина. Проте й досі права осіб з інвалідністю не відстояв. Не хочуть давати квитки, вони ще грубо ставляться. Вони як злі на мене. От такий був випадок, що на мене не хотіли говорити. Тим більше, що суди говорять, Кришко говорить, ідіть прямо з квитком, посвідчення інваліда, прямо ідіть, заходіть автобусом. Не пропустила, хто ж не пропустив? Контрольор автостанції, яка відноситься до Закарпаття автотрас. Автостанція, вони не є юридичними особами. Я йду в касу, знову не йдуть квиток. Згідно з закону України
про транспорт та основи захищеності інвалідів України, інваліди повинні користуватися пільговому перевезенню у транспорті. Громадська організація перевізників взяли, відмінили ці, можна сказати, відмінили закон. Аби об'єднатися та відстоювати разом свої права, громадські організації людей з інвалідністю з усіх куточків Закарпаття зібралися за круглим столом у малому залі Закарпатської ОДА. Запросили представників органів обласної влади та перевізників, проте вони не з'явилися. Нема не того, ми самі з собою потерпіли і на тому конець. І закликали себе перевізників. Оказується, перевізник – монополіст. Якщо їх ліквідувати у районі, нема кому возити. Кошти на перевезення пільгової категорії громадян в область. Які райони перерахували на даний момент? Чому ніхто не перевозить з 1 жовтня по 15 травня? Ні одна територіальна адміністративна одиниця чи ні з одного місцевого бюджету не передбачено відшкодування на проїзд міжміському сполученню. До 2017 року перевізники отримували компенсацію за перевезення пільговиків у вигляді субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам. У кінці 2016-го цей механізм скасували. І зараз весь фінансовий тягар відшкодування перевізникам за транспортування пільговиків лягає на плечі місцевих громад. Мабуть, активнішим треба бути громадським організаціям, йти до депутатів, розказувати їм спільно з органами виконавчої влади, що потреба є у виділенні цих коштів. Інакше не буде собі робити приватне підприємство убиток, перевозячи. Варто додати, подібну справу до Василя Шетелі розглянули і в Черкасах. І вже є рішення на користь особи з інвалідністю, яке стало прецедентним. То коли придбано квиток або коли пред'явлено посвідчення, то перевізник не має права відмовити в автоперевезенні. Верховною Радою вже прийнято цей законопроект, що штраф за незаконне, за відмову в пільговому перевезенні, він збільшився із 136 гривень до 2500, по-моєму, гривень за відмову в перевезенні пасажирів. Тому на сьогодні пільги є, вони ніким не скасовані, і саме автоперевізники повинні забезпечити дотримання цих пільг. Друге діло, що знову ж таки автоперевізникам по закону належить компенсація за перевезення. Є можливість просто припинити цього каналу беззаконня елементарними судовими рішеннями. Ми, маючи інвалідність, маємо, крім того, ще й пільги по судовому збору. Тобто нам це нічого не коштує подати до суду. Немає ніякого судового збору. У результаті круглого столу представники громадських організацій краю вирішили спільно звернутися зі своєю проблемою до органів державної влади усіх рівнів. У пологовому відділенні Мукачівської ЦРЛ померла новонароджена дитина. Батько немовля звинувачує в цьому, що сталося, лікарів. Вони у свою чергу провину відхиляють. Кажуть, у дитини була вроджена серцева патологія. Розбирались у ситуації мої колеги. Днями Закарпаття сколихнула новина. У пологовому відділенні Мукачівської ЦРЛ померла новонароджена дитина. Як стало відомо, батько немовляти у тому, що сталося, звинувачує лікарів. Мовляв, під час вагітності його дружина проходила десятки обстежень і жодних підозр на будь-яку патологію не було. Пологи також пройшли успішно. Дитина народилася здорова та вже за кілька днів немовляти не стало. Жена в мене родила 15-го числа, а роди пройшли все нормально. З дитиною все нормально було. Самі прекрасно знаєте, коли жена беременна, скільки цих аналізів треба поздавати, пройти комісії. Ну, все показувало, все нормально, дитина розвивалася без відклонень, ніяких нарушень там, допустимо, не було обнаружено. Вчора забрали в реанімацію, проблеми з серцем. Сьогодні жена рано позвонила в 6 Києва, що дитині погано з серцем щось. Потім дзвонить, дитина вмерла. Чоловік додає, дитина народилася недоношеною на 35-му тижні вагітності. Однак цьому передувала ще одна, як виявилося, фатальна подія. У мене син ходить в садик, 5-й годик йому. 14-го числа позвонили днем, що садик замінірований, що срочно забрати дітей. Вона бігом побігла забирати дитину в садик. Ну, знаєте, вона теж почала переживати і то. А 15-го числа утром в неї почалися вже схватки, ну, передчасні роди. За словами лікарів, психоемоційне збудження і справді могло спричинити передчасні пологи, адже жінка більше 12 років хворіє гіпертонією другої ступені. І саме ця недуга мами, як додає завідуюча пологовим відділенням Мукачівської ЦРЛ, стала причиною вродженої патології серця дитини, яка в результаті й призвела до смерті.
Значить, у стаціонарі вона була тривалий час у зв'язку з високим тиском і плацентарною недостатністю, яка повинна бути, яка мусить бути в такої жінки із складною екстрагенітальною патологією. Роди почалися раптово в 35 тижнів, значить, незворотньою ситуацією, з великим відкриттям, вона легенько за 25 хвилин швиденько народила. Так народжують, як правило, пацієнтки з серцевою патологією. Дитина переведена в дитяче відділення, 2 доби, не було в нас ніяких, 2,5-3 доби, ніяких підозр, ніяких порушень серйозних у стані плода не було. За словами лікарів, недугу, з якою народилася дитина, під час обстеження виявити неможливо. Судмедекспертиза показала отвір у серці немовляти та відсутність міжпередсердної перегородки, що просто несумісно життям. Кілька днів дитинка прожила виключно завдяки маминій пуповині. Крові. Аускультативно, от по серцю, по диханих розладів дитиночка не мала. По сердечку фактично черговий лікар-неонатолог не мали ніяких претензій, тому що шума ми аускультативно не чули. Уже тепер постфактум, як ми бачимо, після розтину зупинилася серцева діяльність. Серцево-легенева реанімація нам ніяких не дала позитивного ефекту. І, на жаль, дитиночка ця померла. Як виявилося, породілля жодних претензій до лікарів немає. За словами жінки, добре знала про свою хворобу і неодноразово чула застереження лікарів. Однак до останнього сподівалася на краще. Я теж хворію із серцем. У мене теж є проблеми серця. Попереджала, може бути. Але сподівалася, навіть надіялася, вірила, що все буде добре. Попри це, чоловік породіллі каже, у власних підозрах переконаний. Тому планує звертатися до суду. Як розвиватимуться події далі, розповімо у наступних випусках новин. Жителі Свалявської багатоповерхівки на свята залишились сам на сам зі складною ситуацією. На вихідні забило каналізацію, а комунальні служби у святкові дні не працюють. Довелось власними силами лагодити комунікації. ОСВБ не маємо, бо нікому. Нікому зробити, тому що той, я вам повім таке, що у нас дім такий, що більшість старих. То одна жінка як сказала, старі не можуть, молоді не хочуть. Схожі випадки трапляються часто. У святкові дні аварійні бригади не працювали. Довелось покладатись на власні сили. Почало підтоплювати перший поверх. Ми зверталися до водоканалу, але у суботу. Але вони нам сказали, що до вівторка вони вихідні. І ніхто з аварійних служб, ніхто до нас не прийшов, просто ми між людьми. Почали шукати майстра, щоб прийшов нам допоміг. І небайдужі люди з під'їзду нам допомогли. Тепер черпають воду із підвалу. В Ужгороді говорили про перспективний план та децентралізацію. Як відомо, саме наша область – аутсайдер серед інших регіонів. А отже, немає перспективного плану, немає і фінансування. Тож, скільки область втратила та коли очікувати на його затвердження, розкажуть мої колеги. 4 роки Закарпаття без перспективного плану. За цей час область втратила близько 400 мільйонів гривень. Роберт Горват з Валерієм Лунченком та Василем Петьовкою звертались до голови уряду Володимира Гройсмана та президента Петра Порошенка. Про це сказав нардеп під час обговорення децентралізаційних питань. Я не розумію, чому не було, скажімо так, якоїсь державницької позиції у президента, який його назначав. На наші звернення реагували, казали, добре, але віз і нині там. Документ важливий, адже децентралізація дозволяє залучати фінансування у громаду. Саме люди вирішують, на що їх спрямувати. Зараз ОТГ об'єднують 60% від ПДФО. На перспективу депутати планують на законодавчому рівні затвердити, щоб у громаді залишали всі 100%. Коли 40% йдуть в Київ, потім повертаються, це такий шлях не дуже короткий, а на місці голова громади міг би ці кошти зразу освоювати, планувати, як покращити життя людей на своїй території. На Закарпатті створено поки що 6 об'єднаних територіальних громад. Відомо, що ще 4 подали документи в обласну адміністрацію для їх затвердження. Ще в кількох розпочалися консультації та обговорення. У Воловці вчора була прийнята сесія про розпочаток створення Нижньоворізької об'єднаної територіальної громади. Інтенсивно ведуться, я особисто вчора був, по консультаціях Білківського, Іршавського району. І хочуть скористатися відповідним шансом, можливо, що цього року, щоб відбулися осінь в них вибори, і вже сформувати бюджет 2020 року. А вже незабаром відбудеться формування бюджету на наступний рік, однак кожна пропозиція повинна пройти перевірку аудиту. Тільки за 5 місяців поточного року в області виявлено порушень на сотні мільйонів гривень. 700 мільйонів ми відмінили торги та розірвали. З одного боку у нас область дотаційна,
А з іншого боку, під час контрольних заходів ми виявляємо, що відсутній контроль за надходженнями до місцевих бюджетів. Тож, коли саме в області буде перспективний план, наразі невідомо, але є сподівання, що документ затвердить чи нинішній склад обласної ради. Виловлювали пластик з тиси. Угорські волонтери організували екологічну акцію, щоб очистити від пластику та іншого побутового сміття річку, більшість якого тече саме з території України. Як повідомили угорські активісти, 100 волонтерів за 3 дні до початку туристичного сезону зібрали 3000 кілограмів відходів з води та берегів. В Ужгороді волонтери та екологи влаштували акцію «Знизимо викиди СО2» у рамках Днів сталої енергії. Організатори кажуть, хочуть звернути увагу людей на проблему екології та збереження довкілля, тому привчити громадськість використовувати менше пластику. В акції взяли участь також діти, які розмальовували екоторби і тим самим пропагували відмовитись від поліетилену в магазинах. Якщо території замало і ніде їх висадити, тому що все-таки людей багато і ущільнюється, ці будови ущільнюються, то зелені насадження можуть влаштовуватися на дахах. Ось таким може бути мікрорайон у майбутньому. Зелені насадження та альтернативні джерела енергії – сонячні батареї. Практика, яка давно запроваджена в Європі та США, тільки започатковується в Україні. Демонстрація тої батареї, наприклад, яка би мала бути тут, бачите? Ось цей вентилятор працює, власне, від сонячної батареї. Якщо ми її забираємо, вентилятор не працює. Екологи б'ють на сполох. Довкілля потрібно берегти. Шалені викиди діоксиду вуглецю. Тобто СО2 має токсичну дію вже при 3-4% його в повітрі. Ця хімічна сполука без запаху та кольору, тож ми її не бачимо, але відчуваємо на своєму здоров'ї. У вигляді запаморочення, шуму у вухах, головного болю. Потрібно берегти свої зелені зони і висаджувати якомога більше дерев. І цим самим кожен із нас може якусь частку внести до того, щоб зупинити оці зміни клімату. Адже вчені доказали, що ми маємо всього 12 років, щоб зупинити цей процес. Пластик практично заполонив планету. Він розкладається за 450 років. При цьому мало хто може відмовитись від його використання. Тому людей просять хоча б сортувати сміття, щоб його можна було переробити. До прикладу, в Ужгороді облаштовано 150 контейнерів на 42 майданчиках загального користування. Мешканці у порівнянні з минулими роками стали свідоміші, та якість сортування досі залишає бажати кращого. Ми їх привозимо до себе на виробничу базу і відповідно ми знов їх пересортовуємо, тому що все рівно там є залишки різного побутового сміття, там зачастую є і памперси, і в склі пластиків, пластику скло і так далі. І з контейнеру, якщо раніше відсотків 50 ми викидали з того контейнеру, то тепер відсотків 30. А заміною поліетиленових пакетів у магазинах може стати екоторба – багаторазово, екологічно чиста та розфарбована дитячими руками. Це сумочка для того, щоб ми відмовлялись від поліетиленових пакетів. Дуже багато вмирає звірів із-за того, що люди просто забувають викинути якийсь пакетик. А якщо люди будуть ходити з такими пакетами, то вони не будуть, то їх не треба буде просто викидати. Люди забувають викидати пластикові речі і пакети поліетиленові. І багато через це звірі попадають до ветеринарів і їх там мають лікувати. Доволі часто люди для того, щоб підійти до мусорки, до смітника і викинути, вони беруть і викидають просто на вулиці. Щоб заохотити громадськість, подумати про навколишнє середовище, екологи та волонтери, виробники організували загальноміську акцію «Знизимо викиди СО2». Зберегти природу дуже легко, було б бажання. Канікули у розпалі – саме час приділити увагу дітям і подбати про їх оздоровлення. Для працюючих батьків, школярів молодшої ланки, які не мають з ким залишати своїх дітлахів, стоїть питання – куди відправити дитину? Чи у пришкільний табір, чи інші табори – як денні, так і з цілодобовим перебуванням. Тож, які плани на літо в Ужгороді, дізнавалась Ірина Ковальчук. У тіні біля річки, на набережній, у зелених зонах, дитячих майданчиках та біля, чи навіть у фонтанах можна знайти дітлахів, які розважаються. На навчання поспішати не потрібно, зі школи, аби зробити домашні завдання також, адже канікули у розпалі. Гуляти з друзями, відпочивати та й все. Відпочивати. Озеро, басейни. Коли маленька була, лише в табори їздила. Як плануємо, ми вже оздоровлюємо. Купаємо їх, фрукти покупаємо. Я знаю, більше так, на свіжому, більше на свіжому повітрі. Поїдуть з татом, з мамою, поїдуть на море відпочивати. А зараз отак ми стараємося вийти десь у скверики. Слава Богу, їх в Ужгороді достатньо,
щоб можна було з дітками вийти десь погуляти, покататися. В селі на природі не відпочивається, тому що табір є табір. В таборі є режим все-таки інакший. В таборі харчування відповідне до того, що треба дітям, правда? Меню складають так, щоб було для дитини. В таборі займаються з дітьми. Як би там не було, і вожаті займаються, і для дітей оздоровлення йде, якось вже планово. Це дуже потрібно, для дітей дуже потрібна справа. Літні табори, пришкільні, денні та з цілодобовим перебуванням – улюблений відпочинок для дітей та їхніх батьків, які працюють і не мають з ким залишити свої чада. Користуються популярністю і табори, що організовують релігійні громади. 7-8 днів дітей у нас було у таборі, до 80 дітей було. Там йде, по-перше, і спів. І займання співом із ними, якісь невеличкі танці, якісь там змагання. Іде також вивчення Слова Божого, тлумачення Слова Божого, різні сценки, побудовані із Старого Завіту, щоб дітки реалізували себе у тих персонажах, які, щоб легше їм запоминалося, щоб більше доходчиво. Понад 30 тисяч закарпатських дітей шкільного віку планують оздоровити цього літа за державні кошти. Більшість із них, а це 22,5 тисячі – пільговики. Діти учасників АТО, діти людей з інвалідністю вперше цього року. Тобто, якщо батько просто інвалід, навіть загального захворювання, його дитина – це теж пільгова категорія і має право на безкоштовну путівку. Це діти-чорнобильці, це діти… Обдаровані, це обдаровані діти, дитина, яка має будь-яку грамоту за будь-який вид діяльності, чи це в музиці, чи в спорті, чи в іншому, чи в навчанні. Якщо дитина часто хворіє та стоїть на диспансерному обліку, батьки, представивши довідку в управління соцзахисту населення за місцем проживання, мають право на путівку з доплатою 30%. Департаментом цього року проведено торги, закуплено путівки. Закуплені вони в хороших закладах. Ми маємо оздоровлення дітей в оздоровчому закладі. Кожне район місто планують своє оздоровлення, в них свої оздоровчі табори, і як пришкільні, так і позаміські. Мережа цього року оздоровчих таборів не зменшена, тобто вона збережена, і є в нас три нових заклади, які відкриваються тільки в цьому році. Разом з бюджетні кошти, плюс кошти батьків, плюс кошти громадських організацій, релігійних громад, оздоровлення приблизно 40% дітей пільгових категорій. До батьків думати про оздоровлення дітей не в червні або в липні, а планувати собі після Нового року і звертатися з відповідними заявами в управління соцзахисту, щоб було легше спланувати ту потребу. Майже 38 мільйонів гривень виділено на оздоровлення дітей пільгових категорій у 2019 році в обласному та місцевих бюджетах. Це на 13% більше, ніж минулоріч. Загалом на реалізацію заходів регіональної програми оздоровлення та відпочинку дітей і розвитку мережі дитячих закладів оздоровлення та відпочинку на 2018-2021 роки на цей рік Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації затверджено майже 5,5 мільйонів гривень. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Земельний конфлікт. Знайшли порозуміння. Зариблення річок. Нова домівка для форелі. Такими подіями запам'ятався цей день журналістам нашого телеканалу. Дякую за увагу та за довіру. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось у наступних випусках.